самий брехун, який ви патріот. Ти там правиться жити, клас! Ти самий брехун, як ви патріот. Хотіли вас би дізнатись вашу думку стосовно того, сьогодні Олександр Марченко оприлюднив у Фейсбуці рішення суду стосовно неправомірності виданого розпорядження Михайла Тимофійовича Скіби 23 лютого, коли були збори селища стосовно об'єднання чи приєднання громади Клавдіо до якоїсь із ОТГ. Мені про це нічого не відомо. З Олександром Марченком у мене ніяких стосунків немає, ні особистих, ні ділових. Стосовно рішень. Так, що він опублікував чи що він повідомив, так, я не в курсі цього процесу. Так. Я знаю, що зібрались депутати затвердити рішення попередніх громадських слухань, так, і дати можливість так, дійсно створити ОТГ, яке дасть можливість розвивати населений пункт Клавдіо Тарасова. Так. Що дасть можливість мені, як депутату обласної ради, так, реалізувати всі програми, всі об'єкти, які вони були затверджені чи на минулих сесіях Клавдівської Тарасова, де виділено співфінансування з місцевого бюджету на всі об'єкти. Це на дорогу, це на ремонт школи зараз, це на дитячий садок, це на будинок культури, це ремонт бібліотеки під простір для молоді. Так? Мене це цікавить. Так? Вмішуватись у самоврядування, місцеве самоврядування, так? Я вважаю, що не має на це право не Марченко, не я, як обласний депутат. Так? Тому що, знову, щоб не було провокацій, людина казала, що на них тиснуть, їм мішають займатися самоврядуванням або вказують, куди їм іти, як і себе робити. Так? Я не хочу, я зараз на сесії присутній, так? Тільки в тому, щоб все відбувалося в правому полі. А чому так багато поліції та якихось незнайомих спортсменів? Чого поліції багато? Про спортсмена тобі не можу нічого сказати, тому що відношення до спортсменів я не маю ніяких. Так? Що касається поліції, дійсно, я як депутат я не підтримую, тому що зараз у момент, коли буде інавгурація президента, так? І щоб якісь були провокації, і момент, коли у нас буде обласна сесія, так? На якій мені програми, які затверджуються по Клавдію, дуже важливі. Так? І зараз ніякої щоб провокації чи якісь речі, так? Мені не, ну, як це, я не підтримую це якісь провокації. Так? Я підтримую законні, в законодавчому полі всі дії. Так? В законодавчому полі всі дії сільської ради, я вважаю, вони правомірні. Тому що, дивіться, громадські слухання, вони мають рекомендаційний характер, вони не являються законодавцем. Так? Громада провела громадські слухання. Так? Які там розпорядження видавав голова сільської ради, так? Я не можу коментарі давати по цьому питанню, так, що не володію до кінця цим питанням. Треба вивчити це питання, дійсно, це питання треба подивитися. У нас є записаний ваш коментар. Да. Я казав, що на той момент, коли діяли попередньо він діяв, так, він діяв в рамках законодавчого поля. Тому що, дивіться, розпорядження, яке він був попереднього видав, він його не скасовував. Зміни до розпорядження, так, в законодавчому полі дозволяються. Так. Він до попереднього розпорядження по громадській слові тільки зробив зміни. Так? Зміни в нього зроблені до цього розпорядження, так? Згідно чинного законодавства. Ну, суд це скасував. Не дивиться. Суд зараз, дивіться, є суд першої інстанції. Дивіться, суд першої інстанції, так, якщо це дійсно він є, так? То ще буде подаватися апеляція, і апеляція вже тоді підтвердить правомірність першої інстанції суду, так? Це окружний суд. Я знаю, як, да, ну, подається на любе рішення суду первинне, подається апеляція. Так? Апеляція буде подана, я думаю, що якщо вона дійсно таке рішення є, то вона буде подана в обов'язковому порядку у понеділок. Так? Ви будете допомагати? А? Ви будете допомагати? А чого я дуже не допомагати? В тому, дивіться, я просто відповідаю, мені стається питання. Якщо дійсно таке рішення є, я його не бачу, так? То я як депутат обласний, я теж буду діяти в рамках законодавчого поля. Так? І якщо є, потрібна буде допомога як депутата обласного ради, для подання в апеляцію, так, я буду їм допомагати подавати в апеляцію як депутат обласної ради. Так? Тому що я вважаю, що рішення громади, яка більшістю проголосувала, так, треба брати до уваги. Ну, треба брати до уваги і ті громади, яка теж висловила свою думку іншу. Так? То ми повинні діяти тільки в законодавчому полі.